судомоделювання – це секція, де ми створюємо моделі лодок, підводних човен, скоростних моделей. В частності, я роблю судомоделі на двигунів внутрішнього згорання. Я займаюся цим вже 4 роки. Мене привів туди друг мій. Він приніс свою коробку в школу, а я побачив і мені дуже сподобалося. Я сам спробував зробити, і в мене хорошо вийшло, і я заінтересувався і пішов туди, на станцію юних техніків. Найважче в цій справі – це настроїти модель, щоб вона їхала швидко, стабільно. В цьому спорту головне – це стабільність, щоб лодки всю гонку проїжджали. Полчаса, 30 хвилин. Складність у настройці лодок – це відходити її, шкурити дніще, щоб воно було завжди ровне, щоб вона стабільно їздила швидко. Завжди займаю перші місця, але якщо я десь проігрую, я не опускаю руки, йду до кінця і стараюся на слідуючі змагання зайняти перше місце. В цьому спорті мені більше всього сподобається – це драйв, це скорості великі. Лодки розганяються понад 60-70 км в годину. Це гонки, це спорт, взльоти, падіння. Судомоделювання для мене – це не просто хобі, а частина моєго життя. І я планую життя зв'язати з цим, з кораблебудуванням, з технікою. Я в тому році став дважди кандидатом майстра спорту, багатократний чемпіон України, багатократний чемпіон області.